Івано-Франківськ пам'ятає полеглих захисників. У місті відкрили анотаційну дошку військовому Андрію Павлюку. Пам'ятний знак розташований на будинку, у якому проживав чоловік. Вшанувати воїна зібралися рідні, близькі, сусіди та побратими. Кожен згадує командира відділення взводу легендарної 10-ї бригади Андрія Павлюка як сміливого та справедливого. Мудра людина, наставник для молоді був. Це він завжди, дехто молодий, якісь зробить помилки, він завжди направляв на путь істини, так сказати. Це добрий, гарний був командир. Він був командир взводу вогневої підтримки. Це дуже відповідальна посада. Завжди виконував дуже гарно свої обов'язки. 52-річний Андрій Павлюк став на захист батьківщини ще у часи АТО. Тож, коли росіяни відкрито розпочали окупацію України, знову пішов до війська. Звільняв села Житомирщини та Чернігівщини. Згодом воював у Бахмуті. Тато мені завжди обіцяв, доця, все буде добре. Хто, як не я. Там молоді хлопці, я їм потрібен. Він на них дивився, як на своїх синів. Він був батьком найкращим у світі. Чесний, добрий, такий, що тримав дисципліну, такий, що підтримував, коли потрібно, такий, яким я горджуся, що я його дочка. Загинув Андрій Павлюк 8 серпня 2022 року під час мінометного обстрілу неподалік населеного пункту Зайцеве. Ми вшановуємо пам'ять різним, бачите, і почесними громадянами, анотаційними дошками, книгами і алеями слави. На жаль, кількість загиблих росте. Ми розуміємо, що сьогодні треба зберегти пам'ять, треба всім івано-франківцям показати про те, якою ціною сьогодні є відносний спокій, мир український тил Івано-Франківську. А найголовніше – це допомагати нашому війську.